Подвійний теракт за участі смертників стався у столиці Тунісу. Перший вибух прогримів біля посольства Франції на одній із найжвавіших вулиць. 5 осіб отримали поранення, серед них 3 мирних жителів та 2 правоохоронців. Пізніше один з них помер у лікарні. Другий вибух пролунав на паркованні контртерористичного управління. За даними місцевих ЗМІ, терорист-смертник був на велосипеді і підірвав себе, коли до нього наблизилися охоронці. У результаті детонації постраждали 4 співробітників Служби безпеки. Після цього 92-річного президента країни екстрено госпіталізували.